Якщо брати пан Остап Ковальчук, який має тут витвори свого мистецтва, він їх робив в підвалі під Ірпінім, коли бомбили його родину бомбами, де він зупинився. Zum Beispiel ein Künstler, Ostap Kowalczuk, hat seine Bilder, seine Gemälde im Haus, im Keller, in Irpin gemalt, während sein Haus bombardiert wurde. Щоб побороти свій страх, він знайшов старі дошки з підлоги і малював оці картини, які довів до завершення вже в місті Львові, коли втік з тої страшної бійсини. Seine Angst zu bekämpfen, hat Bretter gefunden in diesem Keller und hat darauf gemalt. Und diese Bilder hat dann später in Lemberg, in Lviv, abgeschlossen. Ми бачимо біблійний сюжет, втеча до Єгипту. Ми бачимо тут Ісуса Христа на фоні, розіп'ятого на фоні карти України, яка горить. Wir sehen hier rechts Bilder von Wladimir Kosuth, das ist auch in Form des Kreuzes aufgestellt. Wir sehen auch biblische Motive auf der gegenüberliegenden Seite von Wladimir, das ist ein Kopf. Und bei mir gibt es auch sehr viele biblische Motive, der Flug nach Ägypten wurde gezeigt und це розп'яття, це пейзаж Маріуполя, але всі розуміють, що Маріуполь – це місто Марії. І тут знову ж таки Марія із Христом, яка тікає до Єгипту. Але на цій картині видно, що… що сьогодні Єгипет – це не Єгипет, а сьогодні Єгипет – це Польща, це Австрія, це Німеччина, це Франція, це туди, куди тікають наші жінки з дітьми. Ми розуміємо, що Єгипет сьогодні не Єгипет, а Польща, Австрія, тобто ті країни, де наші жінки з